Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Росії гострий дефіцит авіаційних ракет великого радіусу дії, таких як ракети Х-59. Вони зараз запускаються так само рідко, як і ракети «Калібр» та Х-101. Як зазначив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, про це свідчить той факт, що російська авіація все частіше застосовує в Україні ракети Х-29 та Х-25 у спробі компенсувати дефіцит ракет тактичного та оперативно-тактичного рівня. Ударні вертольоти К-52 і штурмовики Су-25 зараз виконують саме ті функції, які до того покладалися на артилерію. Але проблеми з вогневим потенціалом, а саме нестача ТРК і ОТРК, змушують росіян задіяти й інші типи авіації для вирішення бойових завдань під підвищеним ризиком. Як відомо, дефіцит ТРК і ОТРК змусив ще з кінця весни минулого року росіян почати застосовувати ЗРК С-300 не по повітряних об'єктах, а по поверхні, зазначив експерт. За словами Коваленка, для підтримки підрозділів на передовій росіяни пускають ракети Х-29 і Х-25, які мають ближній радіус дії від 10 до 30 кілометрів. Маючи достатню кількість ракет Х-59, чому б не використовувати їх з безпечної відстані 100 кілометрів і більше? Але ні, Х-59 зараз запускаються так само рідко, як і КР «Калібр», ну або Х-101. Той же час Жданов зробив несподівану заяву про російські ЗРК С-300. У Росії спостерігається дефіцит зенітних ракетних комплексів С-300. Впевненість у цьому висловив військовий експерт Олег Жданов, зазначивши, що через брак ЗРК для захисту стратегічних об'єктів росіяни стягували комплекси з півночі, далекого сходу та навіть флоту. На лінії фронту вже С-300 не вистачає, дефіцит покрити нічим, тому що зі зберігання знімати нічого. Треба організовувати ремонт для того, щоб їх поставити у стрій. Але сьогодні відновлення або зняття зі зберігання комплексів С-300 не відзначено, заявив він. Також Данов упевнений, що на території України не потрапив жоден ЗРК С-400, а комплекси С-500 досі у розробці. Остання така атака Росії на Україну сталася 26 січня. Бійці ВСУ знищили 47 з 55 запущених ракет. При цьому ворог використовував Х-101, Х-555, Х-47, Х-59. Кинджали та калібри. Росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільній інфраструктурі. Внаслідок ракетних ударів постраждали енергетичні об'єкти у Вінницькій, Київській, Одеській та Дніпропетровській областях. У столиці через падіння частин ракети одна людина загинула, а ще двоє отримали поранення. Нагадаємо, три рази оголошували масштабну повітряну тривогу. Російські окупанти піднімали літаки МіГ-31, які можуть нести ракети «Кинджал». Оголошення про повітряну тривогу були масштабними за географією, але не настільки тривалими. Як ми зазвичай очікуємо, після злетів МіГ-31К, які є носіями ракет «Кинджал». Тому й оголошуються повітряні тривоги, коли злітає цей тип літака. Те, що вони не були тривалими, говорить про те, що це звичайні тренувальні польоти, заявив спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат в ефірі телемарафону. При цьому він уточнив, що МіГ-31 піднімають в небо із території Білорусі, із території Російської Федерації. Цей літак – психологічний фактор тиску на країни Європи. У російських ток-шоу не припиняється істерія загроз ядерного удару. Коли ударів немає, фактор впливу і на наше населення, це впливає і на економіку, і на людей, підсумував Ігнат. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.